Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 5 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися двоє хлопчиків та дівчинка, повідомила медсестра Анастасія Бурбела. У перинатальному центрі матері і дитини – один хлопчик і одна дівчинка, повідомила акушерка Оксана Бойко. За словами медиків, усі немовлята здорові. П'ять автомобілів поліції, п'ять пожежних і бригада швидкої приїхала сьогодні о 6:23 на виклик на вулицю Привокзальну у Тернополі. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, до цих служб дзвонили з одного номера телефону. Швидку повідомили про побиття людини. Травмованих на вокзалі не було, каже Марія Вовчук. На Тернопільщині сьогодні можуть бути пориви південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. Про це розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, такий вітер – це перший рівень небезпеки, жовтий. Це означає, що вітер може створювати незручності для жителів області. У школі села Красне Вікнянської громади Гусятинського району о 12:30 відбудеться спецпогашення марки та конверта зі зображенням Степана Юліана Ванчицького. Він був головою наукового товариства імені Тараса Шевченка в Австралії у 60-70-х роках ХХ століття. На цих кадрах ви бачите конверт і марку, які сьогодні погасять. Їхній тираж – 56 екземплярів, розповів краєзнавець Сергій Ткачов. За його словами, захід пригорочений 50-м роковинам з дня смерті Степана Юліана Ванчицького. Тернопільська Нива обіграла Закарпатський Ужгород з рахунком 4-0. Про це повідомив директор Ниви Андрій Тихий. Команди зустрілися на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. На цих кадрах ви бачите цей матч. Це 21-й тур другої ліги. Для тернополян це передостанній матч у 2019 році та останній виїзний, розповів Андрій Тихий. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.